Українське дзюдо має давні та славні традиції. Перші секції дзюдо з'явилися в нашій країні ще на початку 30-х років минулого століття. Ще тоді перші традиції дзюдо були започатковані в Києві та Харкові. Сьогодні популярність м'якого шляху, що в перекладі, власне, і означає дзюдо, зросла по всій території України. Одеса на сьогодні займає гідне місце серед низки міст України у просуванні популярності дзюдо. Своєрідним обличчям цього виду спорту у нашому місті є дзюдо-клуб «Європа». За 15 років існування клубу його засновники та вихованці досягли значних результатів. На сьогоднішній день ми є самим крупним клубом в Україні. Я дуже рад, що під нашими знаменами, не побоюсь этого слова, уже именитые, титулованные спортсмены, которые успешно передают свой опыт самым маленьким, самым юным нашим европейцам. Клуб дзюдо виховав більше ніж 100 переможців обласних змагань, понад 1000 атестованих та розрядників. Щорічно клуб відбиває підсумкові змагання, в яких беруть участь абсолютно всі вихованці Європи. В кінці року почесними грамотами нагороджують найкращих спортсменів, якими вже сьогодні може похвалитися найбільший спортивний клуб дзюдо в Україні. В рамках самого клубу також щомісячно проводяться турніри для наймолодших спортсменів. В таких змаганнях беруть участь навіть 5-річні дзюдоїсти. Керівництво клубу зазначає, що не боїться брати і за них відповідальність, адже має солідний досвід навіть із такою віковою категорією. Особливість таких турнірів полягає в тому, що в них можуть взяти участь європейці лише із 2 або 3-місячним досвідом тренування. Цель такого соревнования – привити ребятам спортивність мероприятия, вообще получить определенный опыт, который нельзя получить на обычной тренировке или в свободном рандоре. Такой опыт приобретается именно на таких маленьких турнирах. Хочу заметить, что на этих турнирах выросла большая плеяда спортсменов, очень большая плеяда крупных спортсменов уже в юношеском дзюдо. Вже доброю традицією для європейців стали тренування в рамках літнього табору. 10-й рік поспіль спортсмени з дзюдо-клубу «Європа» тренують свої навички на Чорноморському узбережжі. Протягом 15 років існування клубу майже одразу виникла ідея створення місця для оздоровлення та одночасного відпочинку. На самому сході літньої традиції та власне заснування табору все виглядало дещо інакше. Між тим, ініціативності та бажання потрапити туди ще раз стало тільки більше. У якості взірця для наслідування спортсменам організатори клубу «Європа» запросили майстра дзюдо вищої категорії. Протягом 5 днів європейці брали участь у майстер-класах та переймали досвід унікальної техніки найуспішнішого представника вітчизняного дзюдо. В цьому році вперше ми пригласили наш спортивний лагерь, пригласили майстера самого високого рівня. Це гуру отечественного дзюдо. Геннадий Белодец, заслуженный мастер спорта, неоднократный чемпион Европы, многократный призер европейских первенств, призер чемпионата мира 2005 года. Ну, я даю здесь мастер-класс, как бы свою технику. Я занимаюсь этим делом уже больше 20 лет, поэтому у меня есть как бы, что показать лично от меня. Константин уже меня пригласил на следующий год. Ну, если будет все хорошо со временем, то, конечно, обязательно приеду. Мне понравилось здесь. Потужна енергетична зона морського узбережжя, абсолютна дисципліна та постійний контроль з боку інструкторів забезпечує максимально надійне перебування дитини в таборі. Для кожної групи окрема нагрузка. Ми стараємося робити для малышей окрему нагрузку, для старших більш таку нагрузку, щадящу для малышей. Ми розуміємо, що вони маленькі, їх сильно как бы, нагружати не треба. Тут, хлопці, 3 заняття в день, вони відновлюються, через півчаса вони вже готові йти на наступну тренування. То есть это говорит о том, что мы на правильном пути, мы на правильном месте, и все у нас получается. Щільний графік протягом дня не залишає часу у спортсменів на скарги та прояви слабкості. Навіть наймолодші з європейців вже справжні чоловіки. Спочатку ми переодіваємося, потім йдемо вже на тренування, потім завтрак, потім ще тренування, потім обед, потом идет еще тренировка, а потом ужин. И отбой. Полный отбой. Честно говоря, сначала, когда я сюда ехал, я сам хотел сюда приехать. Но я думал, что здесь мне не сильно понравилось, так как во всех остальных лагерях, где я был, было неинтересно. Здесь мне очень понравилось, так как
Здесь мы поднимаемся с утра в 6 часов. Мы бегаем с тренером нашим. У нас по 3 тренировки в день. Мы изучаем карту боевую. И очень-очень много всего интересного. Ну, я как бы уже 10 раз тут все, ну, разбиты на возрастные категории, на группы. И у каждого свой инструктор, и у каждого разная нагрузка. Ну, она регулируется в зависимости от уровня спортсмена. Тренування в рамках літнього табору відвідують спортсмени з різних куточків України, зокрема представники Київського клубу дзюдо. В цьому році до команди одеситів запросили ще й спортсменів збірної Білорусі та Риги з клубу Всеволода Зеленого, а також спортсменів з Криму. Ну, тут є пісок, ми тут тренуємося в кімоно на пляжу, а у нас ми тренуємося на татамі. Ну, море дуже тепле, не те, що у нас холодне. Пісок, бігати класно. Дев'яносто європейців протягом двох тижнів ведуть життя взірцевого спортсмена дзюдо. Підйом о 6 годин ранку. Трьохразові тренування протягом дня. Кроси в кімоно на узбережжі. 2,5 години тренувань на піску та обов'язкове купання в морі. Вже традицією для літнього табора стало запалення вогнища та спілкування один з одним зі своїм тренером та запрошеними гостями. Трохи згодом насичену програму спортсменів доповнила ще одна значуща подія. Відбулося вручення диплому з отримання п'ятого дану Константину Цховрабашвілі від Американської асоціації дзюдо. Передали винагороду почесні гості – володар 6-го дану Джордж Пасюк та Хайко Ромельман, володар 5-го дану. Демонстрацію проводить обладатель 6-го дана Джордж Пасюк, Соединенные Штаты Америки. Следующую демонстрацию, следующей техники будет демонстрировать также представитель Соединенных Штатов Америки, Рочестер, Хайко Ромельман. Вихованці клубу «Європа» мали змогу вивчати техніку ката з перших джерел – від майстра ката та багаторазового чемпіону Америки Хайко Ромельмана. Ката – це стародавня форма дзюдо та техніки прийомів, які походять ще від часів самураїв. Ката – це те, в чому я Ката – це те, в чому я спеціалізуюся. В Америці ката не так розвинена. В рамках бесіди з українськими спортсменами я зрозумів, що і тут ката не так розвинена, як, наприклад, в Японії. Ката – це один із способів вивчити дзюдо, який можна реально використати. Дзюдо тут дуже сильне, кидається в очі, що спорт дуже популярний. Всі білборди, плакати, спортивні зали відповідають високому рівню. В Україні дзюдо розвинено трохи сильніше, ніж в Америці. Всі дзюдоїсти, яких я бачив, дуже сильні та добрі спортсмени. В свою чергу Джордж Пасюк, член Асоціації дзюдо США та директор міжнародного табору дзюдо, розповідає про активну співпрацю із керівництвом клубу дзюдо «Європа», яка триває 6 років поспіль. Мій улюблений дзюдоїст – Костянтин Костянтинович. Він поєднує два стилі дзюдо – м'який та той, що застосовують на змаганнях. Кожен рік я запрошую його до спортивного табору в США та сподіваюся, що він буде приїжджати туди і надалі. Він завжди для нас бажаний гість. Варто відзначити, що після свого останнього перебування в міжнародному таборі дзюдо в Нью-Йорку спортсмени повернулися із цілою кипою вражень та дорогоцінним досвідом, який і дотепер практикують і на тренуваннях, і на відповідальних змаганнях та турнірах. Всі наші ребята приобрели определені навики, унікальні навики, тому що в такому составі, в такому колективі, як зібрав цей 36-й міжнародний лагерь дзюдо, лучшее, что можно было в обмене опытом собрать, наши ребята собрали и будут сейчас использовать эти навыки в ближайших турнирах, соревнованиях и в дальнейшем в своей спортивной жизни. Щодо самих виконавців Європи, вже в межах українського літнього табору Джордж Пасюк зробив наступні зауваження. У них сильний дух, вони феноменальні у своєму роді, тому що ніколи не втрачають енергії, люблять різноманітні вправи та власне дзюдо.
За словами організаторів такої зустрічі, це унікальна можливість для вихованців клубу успадкувати досвід майстрів із надзвичайно високим рівнем підготовки. Клуб «Дзюдо Європа» має багато друзів і партнерів та працює за підтримкою благодійного фонду Андрія Азарова. У мене в житті зустрічався чоловік, з яким я в дитинстві займався спортом, а сьогодні це ведучий тренер України, це Константин Константинович Схаврибашвілі. Человек, который посвящает себя полностью детям, и без него не было бы этого спорта в Одессе. Серед планів на майбутнє у європейців – гідна боротьба на чемпіонаті світу. Вперше за всю історію дзюдо 6 та 10 серпня відбудеться чемпіонат світу з цього виду єдиноборств у Будапешті. Представляти Одесу будуть лише два спортсмени від усієї команди України. Власне, спортсмени клубу «Європа» – Дмитро Атанов та Акроман Межиєв. Серед вікової категорії – до 50 кілограмів. В цілому можна впевнено стверджувати, що еволюція розвитку клубу «Європа» – це приклад наслідування для нашого міста, зокрема, та для України в цілому. Окрім фізичної підготовки, спортсмени виховують і загальнолюдські цінності, внутрішню силу, почуття єдності та поваги.